Що ж, давайте тепер про візит Блінкена і про декларації. Поєднаємо ці дві теми. Чому? Тому що візит Блінкена – це, безумовно, і в першу чергу ми чекали від нього і таки дочекались допомоги, але ще дуже схоже, що це був візит, знаєте, трошки потримати нас за пульс, подивитись, що відбувається в країні, тому що, зверніть увагу, ми вже не чуємо розмов певний час, дуже активних, наприклад, минулого року, про пришвидшений вступ України до Європейського Союзу. А чому ми їх не чуємо? А очевидно, тому що у нас є проблеми. Окрім того, що ми ведемо жорстоку, криваву війну, в якої несемо величезні жертви, от, але нам все ж потрібно, окрім того, щоб перемагати на фронті, нам треба ще долати корупцію, проводити реформи, і цим треба займатися просто таки і під час війни. От, але мені дуже сподобалось, що у візиті Блінкена, що він, власне, став першим з західних лідерів, який от першим, що зробив під час візиту, це поїхав на кладовище. Це, знаєте, дуже символічний жест і дуже для нас важливий і дуже правильний. Можливо, і вже і наступні лідери, щоб віддати шану нашим полеглим воїнам і мужності українського народу, який стримує російську навалу, котра ніколи не зупиниться, якщо її просто не перемолоти. От, це сподобалось. Далі. Це почало агентство Reuters і дуже активно підхопили українські засоби масової інформації про те, що, мовляв, Блінкен привезе допомоги аж на мільярд доларів. Скажу, що за цей час, після повномасштабного вторгнення, Сполучені Штати вже надали Україні допомоги на 43 мільярди доларів. І ще от буквально нещодавно, у серпні, Байден запросив Конгрес і, скоріше за все, йому ці гроші дадуть, ще 24 мільйона. Ну, це надзвичайно величезна цифра, хоча в часи війни грошей багато не буває. Так от, зверніть увагу, що якраз до візиту Блінкена відбулася відставка Різніченка, людини, яка навколо якої була занадто багато корупційних скандалів, яйця по 17, зимові військові куртки, котрі виявилися зовсім не зимовими, та ще й закуплені втричі дорожче. Очевидно, що от це був той посадовець, який найбільше від усіх існуючих вже заслуговував на відставку, навіть після тієї історії з яйцями по 17, яку він дуже недолуго пояснював тим, що, мовляв, вони важать яйця в кілограмах, а не в штуках. Та знаєте, хоч в квадратних метрах, але по 17 це ціна на той час перевищувала вдвічі, втричі майже реальну ціну. Так от, очевидно, що Блінкен приїздив от потримати руку на нашому пульсі про те, що відбувається в нашій країні і що відбувається у нас із реформами. Але перед тим, як продовжити цю тему, давайте подивимось дуже курйозне, як на мене, відео, де міністр закордонних справ Кулеба і держсекретар Сполучених Штатів Блінкен обідали у Макдональдсі. І Кулеба трошки, от я, поділіться в коментах, як ви вважаєте, проколовся Кулеба чи не проколовся? Запустіть, будь ласка, відео. When I was student, Кулеба говорить, що коли я був студентом, то моя найкраща похмільна їжа була у Макдональдс. Ну, очевидно, що Кулеба намагався пожартувати. Блінкен дуже натужно так відповів на цей жарт. Жарт йому чомусь стало не смішно. Він тут же сказав, ну, сподіваюся, що це було рідко. Ой, дуже-дуже рідко, дійсно, сказав Кулеба. І продовжив, що я йшов у Макдональдс, купував дабл чізбургер, велику колу, і це був мій похмільний сніданок.
З одного боку, очевидно, прагнення нашого міністра бути, знаєте, таким безпосереднім, простим хлопцем, от, вести щиру розмову, ну, якось так пожартувати, хоча жарт, трошки кажучи, недолугий. Блінкен не дуже сміявся. От, і тут же спробував витягти цю ситуацію, сказавши, що, ну, сподіваюся, це було рідко. От, от як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментах, це зачет чи не зачет нашому міністру? Тому що, з одного боку, ми живемо дуже в стрімкому світі, і дипломатія, хоча це дуже консервативна штука, але вона якось йде вперед. Зокрема, там порушуються вже, і це стає нормою, дрес-коди. І, можливо, такі розмови – це вже якась нова норма сучасної дипломатії. Тому що, ну що, то, ну, дійсно, бухав, коли був студентом, час від часу, потім похмелявся у Макдональдсі кока-колою. Ну, нормально. Так по-душевному, можна сказати, поговорили. З іншого боку, ну це ж все-таки дипломатія. Ти представляєш свою країну. І якщо є, ну, є якісь рамки, за які виходити не можна. За них можна виходити і розповідати такі історії в повсякденному житті. Але не під камери, не під час зустрічі з одним із провідних західних лідерів, і не в той час, коли країна веде війну. Я, чесно кажучи, у мене однозначної відповіді немає. Хотів би почути, що ви розкажете у коментах. Але, повертаючись до наших корупційних історій, зрозуміло, що міністр Резніков і дуже вдало, чи, скажімо так, вельми логічно саме напередодні візиту Блінкена пішов у відставку. У нас тепер новий міністр оборони Рустем Умеров. Треба сказати, що про цього пана, власне, жодних якихось критичних зауважень. У нього дуже хороша біографія. Він був радником замолоду, ще коли йому було десь 25, уже був радником Мустафи Джемілєва. Потім уже під час, починаючи з 14-го року, займався обміном політичних в'язнів, українських полонених. До історії з обміном азовців він має пряме відношення. У нього хороші, він говорить багатьма мовами, в тому числі турецькою. У нього хороші зв'язки в Туреччині і взагалі в країнах Сходу. Для них він є авторитетною людиною. Тому поки що про Рустема Умерова, про його репутацію можна говорити лише позитивно. Подивимось на його перші кроки в ранзі вже міністру оборони. Але де прокололися український, в першу чергу, український парламент, це, безумовно, заваливши закон, хоча вони-то його формально прийняли, але по суті завалили, про електронне декларування. Нагадаю, з 16-го року у нас введені електронні декларації, для, в першу чергу, для чиновників і депутатів, вони нас цікавлять. Потім, вже в березні 22-го року, після повномасштабного вторгнення, Верховна Рада прийняла рішення і відповідний закон про закриття цих декларацій з метою безпеки і, в першу чергу, убезпечення наших військових. Але, розумієте, дивлячись навіть на чиновників Дніпровської міськради і депутатів, от я точно знаю, що дехто з них вже після повномасштабного вторгнення, ну, про їхні численні махінації, дивіться наші проекти, обов'язково ми їх регулярно викриваємо, але я от, наприклад, точно знаю, що деякі наші чиновники і депутати покупляли нові тачки, нові квартири, при цьому корчачи із себе страшенних патріотів. Виникає питання, по-перше, за які гроші, ну, а по-друге, це не кримінал, звісно, але все ж таке моральне, в сенсі моралі від цього дуже негарно тхне, коли хтось збирає останні копійки, щоб віддати їх військовим, а хтось в цей час купляє собі престижні тачки. От, але я не можу про це говорити, тому що я маю точний інсайт, але це не посилання. А от якби були відкриті декларації, про це можна було б говорити. І про це нам вже почала говорити і міжнародна спільнота. І вже з осені минулого року почали говорити про необхідність відновлення електронних декларацій, тобто в публічному доступі. Більше того, ще в лютому вже цього року була відповідна електронна петиція. Її підтримав президент. Більше того, президент буквально перед голосуванням, це було 5 вересня минулого тижня, звернувся до депутатів підтримати відновлення електронних декларацій, але що зробили народні депутати? Вони-то закон про відновлення електронних декларацій прийняли. Але справа в тому, що
вони в цьому законі передбачили, що ці електронні декларації в публічному доступі відкриються лише за рік. Ну, а там можна і продовжити цей мораторій ще на рік, ще на рік. От, хоча ці електронні декларації будуть доступні для відповідних правоохоронних органів, але, чесно кажучи, з свого досвіду, з нашого спільного досвіду, ми бачимо, що правоохоронні органи звертають увагу на очевидні махінації, на незрозуміло звідкіля взяті статки наших чиновників і депутатів лише після того, як на це звертає увагу журналісти, громадськість, активісти. І це стає, набуває якогось резонансу. Хоча якихось очевидних посадок ми при цьому не маємо. Я хотів вам, ну давайте, дуже швиденько, хто і як із депутатів. І головне, в цьому законі була поправка 371 провалена. Саме поправка 371 передбачала негайне відкриття електронних декларацій. І депутати не проголосували. Всього набралося 199 голосів. І я дуже швидко хочу вам прочитати, хто і як із депутатів від нашої області голосував. Наприклад, їх у нас 17 таких. Владислав Бородін, місто Новомосковськ, Магдалинський, Новомосковський, Юрівський райони. Бородін був відсутній в цей час. Ну, тобто, не взяв на себе відповідальність проголосувати за цей закон. Далі. Депутат Максим Бужанський, Чечелівський район, частина Мурно-Нижньодніпровського району, міста Дніпра. Максим Бужанський, з яким давно вже все зрозуміло, теж був відсутній під час цього голосування. Шановні, це до виборців цих депутатів, це мажоритарники, ви можете до них звернутися і вимагати пояснення від такої ганебної поведінки. Далі, депутат Денис Вадимович Герман, місто Нікополь, Покров, Нікопольський район, 35-й округ. Герман проголосував за, до нього питань немає. Далі депутат Сергій Демченко, частина Мурно-Дніпровського району міста Дніпра, Дніпровський, Петриківський райони, 29-й округ. Демченко теж проголосував за. Депутат Захарченко, Покровський район, частина Тернівського району міста Кривий Ріг, селища Гірницьке, Коломойцеве, села Новий Іванівка, Тернуватий кут, Криворізької міської ради, 31-й округ. Захарченко проголосував за. Далі депутат Каптєлов, місто Павлоград, Першотравенськ, Тернівська, Павлоградський район, 36-й округ, Роман Каптєлов проголосував, а він був відсутній теж в цей час. Ставте до нього питання, знаходьте, це ваш депутат. Дмитро Киселевський, індустріальний район, частина Самарського району міста Дніпра, 24-й округ. Киселевський проголосував за, питання немає. Депутат Корявченко, відомий нам більше як Юзік із кварталу. Металургійний район, частина Інгулецького, частина Саксаганського районів, центральний міський район міста Кривий Ріг, селище Авангард Криворізької міської ради, 33-й округ. Ну, депутат Корявченко, він же Юзік, проголосував за. Ну, цей то президента послухав. Депутатка Криворучкіна Олена Володимирівна, Догінцевський район, частина Саксаганського району міста Кривий Ріг. Криворучкіна не голосувала. У залі була, але від голосування утрималась. Задавайте їй питання. Депутатка Ганна Лічман, Дніпровський південний район, частина Заводського району міста Кам'янське. Ганна Лічман була відсутня в цей час у залі. Депутат В'ячеслав Медяник, Соборний район, частина Самарського району, частина Центрального району міста Дніпра, округ номер 27. Депутат Медяник проголосував за, питань немає. Депутат Юрій Місягін, Новокадацький район, частина Амур-Ніжніпровського району міста Дніпра, це якраз мій округ 28. Місягін проголосував за. У мене до нього питань немає. Депутат Кирило Нестеренко, Шевченківський район, частина Центрального району міста Дніпра, СМТ Авіаторське Дніпровської міської ради, 28-й округ. Нестеренко був відсутній в цей час у залі. Сергій Северин, місто Синельник, Васильківський, Межівський, Петропавлівський, Покровський, Синельниківський райони, 39-й округ. Северин був відсутній в цей час у залі. Далі йде депутат Трухін,
місто Маргани, частина Заводського району, міста Кам'янське, Кранчайський, Солонянський та Маківський район. Але депутата Трухіна позбавили депутатського звання. Він зашкварився в отій історії, коли він потрапив п'яним у ДТП, пропонував поліцейським хабаря 150 тисяч доларів. І знаєте, коли його позбавили депутатського звання? 23 лютого 2022 року. Такі співпадіння бувають. Далі, депутат Чорний Дмитро Сергійович, місто Вільногірськ, Жовті Води, Верходніпровський, П'ятихатський, Царичанський район. Депутат Чорний не голосував. Треба сказати, що усі ці депутати, вони представляють фракцію «Слуга народу». І останній, єдиний депутат, котрий старий регіонал, котрий зараз позафракційний, там, з Вілковицької когорти, Дмитро Шпенов, частина Інгулецького, частина Тернівського районів міста Кривий Ріг, Апостолівський, Криворізький, Софіївський, Широківський район. Так от, Дмитро Шпенов не голосував. Ну, і ще одного депутата з Дніпра, він не мажоритарник, але за партійними списками пройшов, Микита Потураєв, мій старий приятель, з якими я дуже часто не згоден, але в даному випадку Микита Потураєв проголосував за, тут до нього питань немає, хоча є безліч інших питань. Шановні, знайте, хто і як з ваших депутатів голосував і зробив правильно, або не голосував під різними приводами і просто зганьбився тим самим. Тому що це дуже важливий для нас закон. Його відновлення потребує міжнародна спільнота. Вже Європарламент звернувся до президента Зеленського накласти вето на цей закон, тому що це єдиний наш шанс повернутися до цієї теми. І очевидно, що президентом, скоріше за все, судячи з тих сигналів публічних, які до нас доносяться, буде прийнято правильне рішення. І незабаром ми ж це все ж таки побачимо статки наших чиновників і депутатів і зможемо задати їм дуже багато питань. А ще краще, коли ці питання їм будуть задавати правоохоронні органи. Повірте, там є про що говорити і є за що нести відповідальність перед спільнотою, в першу чергу перед нами з вами. А ще, мабуть, найбільше, в першу чергу, перед нашими воїнами, які кладуть своє життя, а дехто тут, в тому числі у Дніпрі, посідаючи певні посади, наживається фактично під час війни. Чекаємо продовження цієї історії. Шановні, на цьому все. Далі обов'язково продовжимо. Слава Україні!